Приміщення колись було в оренді з Дюшора «Авангард». Тут займалися постійно 2-3 школи спортивні. Це Дюшора «Авангард» була на той момент, ДІСШ Рівне була обласна школа. На сьогоднішній день вона ОС Дюшор Рівне. Та ДІСШ з легкої атлетики колись. Були і спартаки, але на даний момент в цьому приміщенні на сьогоднішній день займається ось Дюшор Рівне, це міські області. Чи вода, ці стіни? Коли останній раз грав Верес з Динамо Київ, був повний стадіон, тоді ще і гаряча вода була. Останній раз. І після того, в 95-му році, розмерзла система опалення при тому керівництві стадіона. І після того вже опалення на цьому стадіоні не було. А коли почалась перша реконструкція цього стадіону, коли знялась воздушна подушка, яка тримала тепло в цьому приміщенні, то на сьогоднішній день вже при мінус 10 стіна покривається інієм. Колись перед першою реконструкцією робили реконструкцію системи опалення, її зварили, але вона жодного разу не була запущена водою. Оце те, що зараз ми бачимо. Що ви бачите, вона пуста. Ніколи не було ні грамульки води. А в чому проблема? Чого вона пуста? Котельня. Тобто не працююча котельня? Котельня, її вже, мабуть, і немає, я так думаю. Тому що вона знаходиться на території базару. Ну, можна побачити. Труба є, а котельня немає. Приміщення колись було в оренді з Дюшора «Авангард». Тут займалися постійно 2-3 школи спортивні. Це Дюшора «Авангард» була на той момент, ДІСШ Рівне була обласна школа. На сьогоднішній день вона ОС Дюшор Рівне. Та ДІСШ з легкої атлетики колись. Були і спартаки, але на даний момент в цьому приміщенні на сьогоднішній день займається ОС Дюшор Рівне, це міські обласні діти, і ДІСШ «Авангард». Ольга Земляк, призер Олімпійських ігор. В цьому приміщенні, в цих условиях. Коли я з нею був на чемпіонаті світу по юнакам, ніхто не вірив, що в цьому менежі можна було готувати. Олена Колісніченка, призер юнацьких олімпійських ігор на 400 з бар'єрами. Також Наталія Прищепа тут виросла. Дуже багато людей, які майстри спорту міжнародного класу, дуже багато спортсменів виросло. Але як бачите, такі умови, ну кажуть, це подвиг, я не знаю.